Я зараз заходжу на ринок в Кракові. Він приїжджає тільки по суботах. Подивимось, що тут є. Так, тут у нас овочі. Є у нас різна олія. Олію там покупала. Вона з різних горіхів, з різних овочів, з різних злаків зроблена. Тут у нас овочі також. Яблучка. Далі овочі, якісь крупи. Подивимось. Риночок такий невеликий, але щось можна собі прикупити. О, тут навіть собаки є такі, що можуть погавкати. Так, далі в нас щось, медок екологічний. Ще якісь там. Дивимось. О, тут таке, такі маленькі рослинки та хлібчик екологічний. Це таке вирощують, воно таке смачненьке та дуже корисне. Далі овочі. Якісь кулінарні вироби, запіканки, бабки. Багато хліба тут продають домашнього. Є тут лоточок з м'ясом. Тільки що там індика купувала домашнього. Доволі смачний. Тут консервація в нас проходимо. Якісь копченості. Каву можна попити. Така маленька кав'ярня на колесах. Тут я м'ясо купила собі. Так, і зараз ще пройдемо там за куточок. Подивимося, що тут є. О, така красива консервація тут. Так, і ще тут за куточку ще щось продають. О, бачимо, багато гарбузів, овочі. Ще якісь такі рослинки, не знаю, що це таке. Фіолетово, може підкажете мені в коментарях, що це таке. Підписуйтесь на мій канал, буду рада вас бачити. Пишіть мені, будь ласка, коментарі. А бачите, скільки гарбузів багато. Редисочка ще є, хлібчик, булочки, клас.